час прогресивних технологій, коли люди перетворилися більш у споживачів, ніж творців, зустріч з майстром, який вміє створити своїми руками будь-який предмет, викликає у нас захоплення. Ми не завжди розуміємо, наскільки ці речі мають цінність, і поступово вони стають для нас екзотичними, сувенірними. От і у нашої знімальної групи зустріч з Івановим Володимиром Михайловичем з села Голозубинці Дунаєвецького району Хмельницької області викликала неабияке здивування. Ми ніби опинилися в іншому вимірі. Тепло в кімнаті майстерні, на ліжку затишно муркотять коти, а руки майстра виконують свою роботу. Як не візбереш цей черешні із дубай жовтої локації, коней було багато. Ти купляли. Що то не був? По 2 рублі. Здавалось, звичайний батіг. А яку працю, майстерність треба вкласти, щоб перетворити його не тільки в знаряддя праці, а й у майже витвір мистецтва. А все починалося так. Перейшов з армії, їздив кіньми. Щось задумав собі, що вирізав черешню. Обстругав коріну, взяв такого ножика, о, поклав пополам, стукнув. Вона не дається, розколов її. О, поколов. А туди викидаю свою середину, ось до такого, викішую. О, взяв витисати. О. Вистругав, а туди ще раз. І так вкололося, такого як сая. І туди також ще раз. Знову розколов до кінця. Так, і виходив отак, як саєво, поколена. Вже поколов на вісь, на так, як положено. Тоді тешую, обтішую. Беру такого, о, обтисовую. Звідси. А тоді вивертаю. Такої. І все до кінця вже так витісується. І от так витисав до кінця вже всі. Всі. О. Тоді вже беру все. Беру, ділю дві пелюстки, находжу, а туди, о, дві пелюстки, а туди вже кручу, скручую. Зав'язалося. Тепер беру третю поплічку собі. І так до кінця. Тепер знову зав'язую. О.
Тепер беремо знову. А тепер беремо всі дві сіхворди крутимо. Але тут треба тримати вже комусь. А тепер йде сая. О, тепер прив'язуємо ще й сою. Тепер беремо сую. О, зв'язуємо. О. І все, вже на головку вивіз. А тепер я беру сумітку. Це вони не розлазяться і не витираються, коли чіпляється сервіце. А тепер цією ниткою замотується. А тепер загинається. Його не треба не розмочувати, нічого. Ні, я той солідолом змащую. Ходить рік, більше ходить, не пересихає, не лопає. О. І все. Thank you.
І хоча стоїть у Володимира Михайловича сучасна сільськогосподарська техніка на подвір'ї, на ній працюють вже сини і внуки. Улюблениця Каштанка завжди поруч.